У центрі української столиці біля національного спорткомплексу «Олімпійський» гуртуються делегації з областей, що 19 жовтня прибули на 15-й з'їзд Аграрної партії України. Представництво аграріїв Сумщини – одне із найчисельніших – майже 120 делегатів. Сумські партійці аграрії говорять, цього року партія пройшла нелегке випробування. Лідер, якому вірили як собі, виявився політичним корупціонером, з чим регіональні парторганізації не змирились. Виступили проти, і Сумщина – одна з перших. В последнее время наш лидер Виталий Скоцик решил подмять всю партию под себя, вступил в сговор с олигархами для того, чтобы продать им как успешный политический проект. 14 областных организаций выступили против этого, поддержала нас и другие областные организации. И на сегодняшний день мы вместе проводим съезд. На з'їзді мають розглянути і прийняти рішення щодо підсумків процесу самоочищення, коли вперше в Україні в демократичний спосіб відбулась заміна корумпованого голови партії. Аграрна партія вперше в сучасній політичній історії України в демократичний спосіб позбавилась від представників олігархів. Все говорили, що у вас нічого не вийде, тому що у нас везде в країні корупція. Но мы видим, что все-таки правда восторжествовала, и большинство смогло победить и сменить голову демократическим путем. Перед початком работы съезда спільна молитва на добру справу. Колись цар Давид понад 4 тисячі років тому сказав такі дуже глибокі слова, які не втрачають сьогодні своєї актуальності. Як Господь не будує дому, то даремне будівничі працюють. Як Господь не пильнує місто, то даремне сторож не спить. Все добре. Вічне, світле, починається з Божого благословення, з Його десниці. І тому сьогодні закликаю всіх нас на початок справді так важливої зустрічі, де будемо говорити, вболівати, радити, спланувати наш завтрашній майбутній день, просити цього Божого благословення для наших світлих справ і намірів. Тому зараз, незважаючи на конфесійну приналежність чи що інше, змовимо разом молитву, яку нас навчив Ісус. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Добру путь і з Богом. Аграрії говорять, їхня партія – єдина у вітчизняному політичному просторі, де рядові партійці виявили силу переконань і спроможність реальної партійної демократії. Є серед вас студенти, є пенсіонери, є працівники сільського господарства, є освітяни, є медики. Всі ви об'єдналися навколо цих прапорів, навколо ідеї. А ідея у нас проста. Основа любої партії – це люди. Тому ми сьогодні разом. І ми будемо йти до кінця. Аграрна більшість, ви знаєте, непростий, складний час, прийняла правильне демократичне рішення. Міністерство юстиції зареєструвало наші зміни. Ми сьогодні є легітимна партія демократична. Я всіх вас вітаю з цією невеличкою перемогою. Саме тут і саме зараз аграрна партія утверджується як ідеологічна політична сила. Саме тут і саме зараз в Україні з'являється впевненість, що до Верховної Ради нарешті прийдуть лідери нового формату. Реальна, а не фейкова партія. І я щиро вдячна кожному, хто сьогодні тут пліч-опліч захищає нашу спільну мрію. Мрію про партію, яка стане реальним інструментом якісних змін в країні. Мрію про Україну. Про Україну європейську, про Україну заможну, про Україну успішну. Нас хотіли втопити в інтригах, нас хотіли пересварити, але ми з вами вистояли. У нас з вами був час усвідомити, які лідери потрібні Україні і кому з них Україна справді потрібна. І у нас час був. Був час переконатися в тому, що ніхто, крім нас з вами, нам країну не збудує. Бережімо аграрну партію. Бережімо Україну. Настав час діяти. Іншого виходу у нас немає. Бережімо нашу мрію. Слава Україні! Нові виклики, нові можливості – такий меседж 15-го з'їзду аграріїв, що проходить вже з новим головою партії.
а є команда однодумців. Ми разом з вами перемогли у цій нелегкій боротьбі. Боротьбі проти олігархату. Положу руку на серце, буду служити народу України. Дякую всім за довіру ще раз. Новообраний очільник українських аграріїв – фермер з Кіровоградщини, керівник громадської організації «Аграрна самооборона», який у своїй області зумів сказати стоп земельному рейдерству. Нині називає ключові завдання для своєї політичної сили, котру вважає однією із найбільш структурованих в Україні і незалежних. І я пишаюся, що я є членом сильної команди, яка зуміла дати відсіч олігархам. Хоч як це було нелегко, але ми це зробили. Нам разом вдалося сформувати українську партію нового типу – ефективну, динамічну і відповідальну, яка готова боротися за інтереси не тільки аграрія і фермера, але й за інтереси кожного українця і готова в першу чергу постати проти рейдерства і свавілля. Я щиро дякую кожному партійцю, що ми вистояли і стали ще сильнішими. І тепер впевнено підпоримо новий політичний вершині. Сьогодні від нас залежить майбутнє не тільки нашої партії, але й цієї України. Аграрна партія динамічно розбудовується знизу до гори. Ми налагодили системну роботу на місцях, створили дієву партійну мережу із понад 600 районних партійних осередків у всіх регіонах України. І маємо більше 5 тисяч депутатів аграрної партії у місцевих радах. Ми стабільно входимо до трійки лідерів на місцевих виборах, випереджаючи більшість парламентських сил. Найголовніша наша перевага, що аграрна партія – єдина неолігархічна партія в Україні. Завдяки єдності інтересів аграрів вміють гуртуватися і довіряти один одному, нам вдалося створити самостійне фінансове підґрунтя для існування нашої партії. Почесні гості партійного з'їзду вітають аграріїв, які витримали складний іспит на демократію. Ви пройшли своє перше частинище. Я точно знаю, чого українцям бракує. Українцям бракує для того, щоб зміни були незворотні, всього дві речі. Інституції і правила. Інституції – це партії. Справжні партії, які можуть проходити випробування на демократію, на демократичні принципи, на демократичні правила. Ви це випробування пройшли. А правила – це насправді виборчі правила. Як зробити так, щоб в Україні перед виборами не нарізалися округи, не ділилися уже мажоритарки, не розписувалися місця в партійних списках, не виставлялися тарифи за прохідні місця. Як зробити так, щоб партія чимось відрізнялася від мафії? Бо і партія, і мафія, вони насправді представляють інтереси певних впливових груп. Тільки партія це робить у законний спосіб, а мафія це робить не зовсім в законний спосіб. В українських реаліях ми маємо ситуацію з партійними мафіями. І якраз частина такої мафії пробувала, перевіряла на місцевість, демократичність саме вас. Аграрії впевнені, одноосібного партійного лідерства в їх партії більше не буде. І пропонують обмежити повноваження голови політичної сили, розширивши ці можливості для колегіальних партійних органів. Відтак обирають керівні органи партії, політичну раду, контрольно-ревізійну комісію, а також переобирають заступників очільника партії. Також зазначають, що вже розпочали роботу над новою редакцією партійного статуту. Новообраний заступник Алім Міщук закликає одразу, без зволікань, братись за головні для аграрної партії завдання. Ми з вами сьогодні є активними учасниками історичних подій, унікальних подій в політикумі, в новітній історії політикуму України, коли партія змогла, це вперше, коли серйозна партія, яка претендує на участь в парламенті, змогла відправити відставку нанятого, по суті, нанятого менеджера, який, як ми сьогодні розуміємо, в силу своїх особистих якостей, в силу того, що він виявився залежним з різних точок зору від інших, коли ми змогли відхилити пропозиції
одного олігарха, ми не маємо права з вами прийняти аналогічні позиції. І в цьому є запорука змін до статуту. І тут не треба нічого вигадувати, демократичний централізм. Колегіальні органи партії приймають рішення, голова партії є та людина, той менеджер, який організовує їх виконання. І не більше, тільки така партія має право на життя. А до тих партійців, які знаходяться сьогодні в тих областях України, які силу тих інших причин, швидше всього, завдячуючи тим головам обласних організацій, сьогодні знаходяться якоби по другу сторону барикади. Не сприймайте поразку громадянина з Коцика, громадянина України, та поразку інших громадян, які мають кілька паспортів, які стоять за ним, як свою особисту поразку. Сприймайте це як перемогу партії. Нам треба починати працювати, напрацьовувати наше бачення і давати відповідь суспільству, як аграрна партія бачить розбудову країни. Як ми бачимо процеси відновлення економіки, збільшення ВВП? Тому що тільки сильна країна може закінчити війну. Тому що після підписання чогось війна ще не закінчиться. Відбудова Донбасу, що робити з Кримом? Тому все в нас повинно бути на тому базисі економіки. Зрештою, ми в країні. Розвиток економіки поверне в Україну нашу молодь, яка сьогодні масово виїхала з України. І тільки ця молодь – це є наше майбутнє. З'їзд аграрної партії – це новий етап політичного зростання та політичної зрілості, коли партія, пройшовши випробування, стала набагато міцнішою. І зараз націлена на активну участь у політичному житті країни, гідному представленні інтересів селян та всіх громадян України на всіх рівнях державної влади – законодавчої та виконавчої. Адже лише аграрна більшість на державному рівні зможе вирішити найскладніші завдання. Відтак, на з'їзді розглянули стратегічні питання участі партії у виборах до об'єднаних громад, президентській та парламентських виборчих кампаніях 2019 року. У нас з вами три основних завдання. Завдання – це участь у виборах до об'єднаних територіальних громад, які відбудуться 23 грудня. Це участь у виборах президента України. І це участь в найголовнішому процесі, найголовнішої стратегічної цілі нашої партії – це вибори до Верховної Ради України. Без Донецька, Крима і Луганська 823 теоретично у нас повинні бути місцеві партійні організації. Зараз у нас існує 628. Це дуже серйозний показник. 4791 у нас первинна партійна організація. Я думаю, і так воно і є, що ми на сьогоднішній день одна із самих розгалужених партій в Україні, яка має найпотужнішу мережу і має найпотужнішу системну команду, яка може отримати відповідні результати. 23 грудня кандидати від аграрної партії братимуть участь у місцевих виборах, що відбудуться у 125 громадах у 22 областях України. На Сумщині вибори відбудуться до Путильської та Білопільської міських ОТГ, Річківської та Синівської сільських громад, відповідно в Білопільському та Липово-Долинському районах. Сумська обласна організація входить, я думаю, десь в п'ятірку одних із самих сильних обласних організацій України. У нас є достатньо кількість і депутатів, і ми активно приймали участь в виборах в місцеві громади. Ми будемо приймати участь в виборах 23 декабря в чотирьох громадах нашої Сумської області. І, я думаю, покажемо достойні результати. В аграрній партії дуже багато сильних виробників, які працюють не тільки в сфері сільського господарства, але в сфері і переробки, і промисловості, тому що вони є локомотивом нашої економіки. По статистиці, один працюючий на селі дає 11 робочих місць в місті. Тому, чим більше ми будемо працювати, тим більше буде зайнятість нашого населення. Населення України.
Ні популізму в політиці, відповідально заявляють українські аграрії. Голова партії Юрій Крутько говорить, очолив партію лише на короткий термін у цей складний час. А далі праймеріз, внутрішньопартійний рейтинг на обрання лідера партії. Звісно, на демократичних і прозорих засадах. Праймеріз ми предлагали від кожної області, щоб було по чоловік, по одної людини. Потім будемо самі вже визначати, кого вибігати. Можливо, будуть якісь певні батли на телебаченні, щоб люди бачили, кого ми вибираємо. Також буду приймати участь в цьому праймерізі. Надіюсь на перемогу. На 15-му з'їзді троє представників від Сумської обласної організації були обрані до складу політичної ради аграрної партії. Сумські партійці впевнені, цей факт значно підсилить і партійну роботу в області, і зворотний зв'язок регіональної організації з центром. А коментуючи підсумки з'їзду, говорять, він став поворотним етапом для їхньої політичної сили. Ми бачимо на прикладі аграрної партії, що можуть вирішувати щось рядові члени партії. Не голова вирішує те, що робиться в партії, а вирішують прості люди на місцях. І це вже приємно. На сьогоднішній день аграрна партія показала на своєму прикладі, що можна вирішувати те, що робиться. Ми можемо зробити якісь переміни в Україні. Багато хто у містах каже, що таке аграрна партія. Аграрна партія – це партія селян. Але Україна – це аграрна країна. Ми на сьогоднішній день маємо понад 40% ВВП від аграрного сектора. Хто працює зараз в Україні? Переробні підприємства, які працюють в Україні, це переробні підприємства аграрного сектора. Це і молочна галузь, і м'ясна галузь, і зернова галузь. У всьому світі політичні партії є, а лідери міняються. А в нашій державі лідери партій під це побудували партії і ведуть їх, і дурачать наш народ. Наша партія побудована з низів, на демократичному централізмі, побудована іменно отраслова, професійна політична сила, яка знає всі проблеми не тільки села, а знає проблеми держави, проблеми всіх галузей і медицини, і освіти, і бо все це є на селі, а особливо керівники аграрії середнього бізнесу, малого і середнього бізнесу, які представляють цю партію. У нас нема олігархів, а керівники середнього і організатори середнього і малого аграрного бізнесу. Ми сьогодні сиділи в залі горді за те, що ми є і ми що значимо в нашій партії, і ми були свідками створення нової партії, нового типу, коли всі члени і низові структури, вони мають однакові права. І за це якраз йшла мова, щоб створити таку партію, тому що все, що сьогодні було до цього, це було, ну, як сказав один виступаючий, сказав, що це і партія Махвія, вона була побудована на один манер. Що ми сьогодні очікуємо? Я так думаю, що з прийняттям нового статуту ми повинні усвідомити те, що все-таки життя в долині, а не наверху. Бо там наверху менше повітря, менше людей, а всі люди живуть у долині. Тому треба вождям спускатися в долину, вести таку розмову, щоб було все це обом вигідно і корисно. Так домовлятися з народом про його долю, про його життя. І тоді буде партія народною, партія буде поважною, а не просто купляти виборця. Було прикладено багато зусиль для розбудови партії у Сумській області нашими аграріями, керівниками, сільгоспвиробників, і фермерів, і всіх людей, селян. Які побачили, що в цій партії перспективи. Ми прийшли до місцевих, ми участвували у всіх виборах до місцевих громад. В Кантопському районі ми дві громади створили, і скрізь наші депутати присутні. В одній громаді 4 депутати, в одній 5 депутатів. І також ми на місцях теж розказуємо, що ми творимо таку партію, яка буде захищати ваші інтереси. Тому що за 27 років нічого
не створено для людей хорошого. Я в аграрній партії із 2014 року, Сумська міська державна організація. Вірила, що партія буде, і в цій партії будуть лідери, які дійсно зможуть повести народ за собою. Я дуже вдячна, що мене сюди запросили, що я побачила гідних людей і побачила, хто в цій партії залишився з нами. Сьогодні ми стали свідетелями того, що в Україні все-таки демократія существує, существує партія, яка строїться по принципу демократичного централізму знизу до верху. Люди, присутні тут, я думаю, повірили окончательно, що від них самих многое що залежить, як в партійному будівництві, так і в нашій країні. Тому, я думаю, ми отримали всі такий колосальний заряд позитивної енергії. Всі реальні производственники, люди своєго діла, які привикли брати на себе відповідальність, вести за собою людей і добиватися результату. Це тільки один із перших шагів в направлении победы. Ну, очень важный шаг. Он зафиксировал, что в партии существуют здоровые процессы поиска компромисса. Поэтому можно с уверенностью сказать, что у нашей партии есть будущее. Нинішній голова партії Юрій Крутько, виступаючи перед журналістами, зокрема зазначив, що партія відкриває нову сторінку своєї діяльності. І нині головне завдання аграрної партії – бути в українському парламенті і сформувати там власну парламентську фракцію.